вчора Комітет з нацбезпеки і оборони розглядав ситуацію, коли не виконується забезпечення армії захищеною системою зв'язку. Причому контракти підписані, всі конкурси проведені, виконання цих контрактів заблоковано в усному режимі. Заблоковано в усному режимі міністром оборони України. Саме неприємне в цій ситуації, що мова йде про контракти з турецькою фірмою «Aselsan», і мова йде про те, що ми дуже негарно виглядаємо у взаємостосунках з нашим стратегічним партнером Туреччиною. Ще раз наголошу, з нашим стратегічним партнером Туреччини. Коли без будь-яких підстав в усному режимі заблоковано виконання контрактів з турецькою фірмою, яка на надзвичайно пільгових умовах погодилася на постачання в Україну захищених систем зв'язку. Вся ця ситуація почалася з того, зауважу, трошки пройдуся по історії, коли ізраїльська фірма «Ельбіт» заявила, що вона може запропонувати кращий зв'язок для України. І зауважу, що вчора на засіданні комітету якраз розглядалися проведені додаткові випробування Міністерством оборони після заяв ізраїльського «Ельбіту», де знов-таки порівнювалися можливості ізраїльського зв'язку разом з можливостями турецького зв'язку, порівнювалися як технічні можливості, так і цінові пропозиції. Так от я зауважу, вчора на засіданні комітету генерал Бесараб, це генерал Генштабу, якраз представляв порівняльну таблицю результатів цих випробувань. І тут мушу заявити, як людина посвячена в ці деталі, як народний депутат з комітету посвячена в ці деталі, що ізраїльський зв'язок програє абсолютно по всіх параметрах. Наприклад, порівняно з турецьким, турецький зв'язок має дальність 78 кілометрів, ізраїльський зв'язок, це я говорю, найбільш потужні станції, 41 кілометр. Тобто 78 і 41 – це дуже велика різниця, яка дуже важлива, до речі, для України. Знов-таки, норма, що турецький зв'язок без будь-яких допоміжних устаткування комунікується вже з наявною в українській армії «Моторолою», абсолютно підтримує. Що стосується ізраїльського зв'язку, то для інтеграції двох систем доводиться купувати додаткове устаткування, що знов-таки не підходить українській армії. Окрім того, були розглянуті інші причини, чому зараз Україна не може відкинути в бік вже узгоджені контакти з турками і підписати їх з ізраїльським «Ельбітом». Наприклад, причини наступні. Ізраїльський «Ельбіт» в 2015 році заключив контракт з поставлення в Україну систем захищеного зв'язку для танків за ціною 8 мільйонів доларів. Україна 8 мільйонів проплатила, а системи до сих пір не вмонтовані, тому що ізраїльський «Ельбіт» не поставив в Україну те устаткування, яке дозволяє монтування цих систем. Тобто з 2015 року все, що вони поставили, лежить спаковане, його неможливо встановити, ніхто не встановив, ніхто не несе жодної відповідальності за це невстановлення. Тобто ми вже, на жаль, маємо практику негативної співпраці з ізраїльським «Ельбіт». Плюс на комітеті ми дізналися, що на додаткових випробуваннях були моменти, коли ізраїльський «Ельбіт» фальсифікував результати випробувань. Наприклад, при вимірюванні дальності антенку з рації вони намагалися прикрутити на виносну антенну, щоб збільшити дальність. Ну це взагалі насправді неприпустимо. По всіх цих підставах не може зараз держава Україна відкинути вигідні контракти з Туреччиною і підписати невигідні контракти з ізраїльським «Ельбітом». Причому, зауважу, тут на такому моменті на тих осіб, які дають агентські послуги «Ельбіту» в Україні і фактично зганьбували поважну компанію на весь світ. Ті якраз організовують фальсифікації під час випробувань, ті, які чемоданами роздають хабарі і підкуповують депутатів, і створили дуже негативний фон. Але він негативний не для тільки держави України, він, на жаль, негативний для шанованої і відомої компанії «Ельбіт». Я зауважу, що агентські послуги тут представляють такі Вадима Вербух, який в свій час був одним з засновником «Росукренерго». Я не буду пояснювати, що це таке і що ця компанія зробила для України. Мільярдні просто збитки в системі постачання газу, компанія «Фірташа». Я скажу про одне. Не може держава Україна зараз розірвати вигідні контракти з Туреччиною і підписати невигідні контракти з ізраїльським «Ельбіт» тільки тому, що тут присутні корупційні кошти.
тільки по цій причині. Інших причин на перевагу Ельбіта просто не існує. Відповідно, комітет прийняв рішення звернутися в Генпрокуратуру, звернутися в НАБУ, нарешті припинити корупційну складову і з'ясувати, як так відбувається, що в усному режимі Міністерство оборони блокує виконання контрактів,